Програма мікрогрантів є однією із програм, яка діє в рамках урядової програми «Є-робота». Ця програма передбачає отримання громадянами України грантів на створення та розвиток власного бізнесу. Отже, іншими словами, гранти – це великі можливості. Великі можливості з одного боку – взяти на себе відповідальність і стати приватним підприємцем та займатися улюбленою справою. З іншого боку – сплачувати податки державі, підтримувати та розвивати економіку. А ще з іншого боку – це можливість дати життя багатьом бізнес-ідеям. Як от, наприклад, відкрити кав'ярню чи пекарню, створити спортивний зал чи дитячий садок, чи ветеринарну клініку, відкрити швейну майстерню чи взуттєву майстерню. Тобто дуже багато ідей можуть мати свій початок. Отримувачами таких грантів можуть бути як фізичні особи, так і юридичні особи та фізичні особи-підприємці. Учасники програми можуть отримати мікрогрант від 50 тисяч до 250 тисяч гривень в безготівковій формі на придбання обладнання, на придбання ліцензованого програмного забезпечення, сировини і матеріалів, товарів та послуг, які пов'язані з виготовленням певної продукції. Це послуги на рекламу та маркетинг, це оренда приміщень, це лізинг обладнання з метою створення та розвитку власного бізнесу. Розмір мікрогранту може бути в межах від 50 тисяч гривень до 150 тисяч гривень у випадку зобов'язання отримувача створити робоче місце після отримання гранту та прийняти на нього працівника. Від 150 тисяч гривень до 250 тисяч гривень у випадку зобов'язання отримувача створити не менше 2 робочих місць та взяти на працевлаштування працівників. Для отримання мікрогранту подається заява. Подати заяву на отримання мікрогранту можна на порталі «Дія». Спочатку треба заповнити анкету, де відповісти на запитання стосовно свого підприємницького статусу чи бізнес-ідеї тощо. До заяви необхідно додати обов'язково бізнес-план. Бізнес-план має форму, яка затверджена Міністерством економіки. Бізнес-план містить інформацію про наміри використання коштів мікрогранту. Формування заяви закінчується накладанням електронного підпису. Далі заява ретельно опрацьовується Ощадбанком. Здійснюється перевірка ділової репутації та оцінка бізнес-плану. Після цього обласний центр зайнятості проводить особисту співбесіду з отримувачем та надсилає результати співбесіди до Державного центру зайнятості. Тільки після цього Державний центр зайнятості вирішить, надати мікрогрант чи відмовити у видачі. І про що заявнику обов'язково повідомлять в особистому кабінеті на порталі «Дія». Для отримання мікрогранту отримувач обов'язково підписує договір про надання мікрогранту за формою, встановленою Міністерством економіки. У договорі мікрогранту обов'язково зазначаються цілі та умови використання коштів мікрогранту. Обов'язковою умовою отримання гранту є створення робочих місць протягом 6 календарних місяців та працевлаштування цих працівників не менше ніж на 24 календарних місяці з моменту підписання договору. Також слід пам'ятати, якщо ви фізична особа, то протягом 15 календарних днів з моменту отримання позитивної відповіді на отримання мікрогранту ви повинні зареєструватися як приватна особа-підприємець чи то юридична особа за потреби, укласти договір на отримання мікрогранту та відкрити рахунок в банку. Якщо умови договору не виконуються, то це може призвести до повернення отриманих коштів. Державний центр зайнятості через регіональні центри, міські, районні, міськрайонні та філії регіональних центрів зайнятості здійснює моніторинг та контроль отримувачів грантів через періодичне відвідування місць провадження підприємницької діяльності протягом 3 років з моменту отримання мікрогрантів.
З початку дії програми 25 учасників програми Черкащини вже отримали позитивні відповіді та готують пакет документів із банком-партнером. Переможці грантів зобов'язалися створити понад 70 робочих місць у пекарнях, фітнес-центрах, ветеринарних клініках, автосервісах, роздрібній торгівлі.